Доброго вечора. У прямому ефірі випуск новин «Факти» у студії я, Катерина Булучова. Завтра до Одеси повернуться 12 моряків заарештованого у Греції судна «Меконг Спіріт». Інформацію про це нам підтвердили у благодійній організації «Фонд Бумбераса», що опікувалася долею українців. Моряки прилітають у ніч з п'ятниці на суботу рейсом Анкара-Одеса. Нагадаємо, контейнеровоз «Меконг Спіріт» під мальтійським прапором затримали 25 травня 2017 року поблизу Криту за підозрою у контрабанді товарів військового призначення у країнах, що знаходяться під санкціями ООН. Українські моряки перебували на судні 14 місяців. Сьогодні за фільм до Одеси повертається 12 громадян України, членів екіпажу судна «Меконг Спіріт». На сьогоднішній день, власне, 23 липня Радою суддів Афін ухвалено рішення, яке надає право 12 членам екіпажу судна повернутися до України. В Греції ще залишається 5 громадян України, які є членами цього судна, членами екіпажу. Зараз найближчими днями буде подано, і, власне, адвокат вже підготував клопотання суду про ухвалення рішення, подібного рішення, яке би надавало право 4 членам екіпажу повертатися до України. Я про капітана веду розмову дещо в іншому ключі, позаяк він перебуває під санкцією в Греції. Актуальним є питання вирішення побутових умов членів екіпажу судна, які залишаються в Греції, оскільки в умовах, в теперішніх температурних умовах перебувати на судні є складно. Тому зараз вирішується питання щодо можливого їхнього розміщення в одній з квартир, найнятих нашим партнером Греції. Я одержав інформацію, що це питання завершується, фіналізується, і ми зможемо до періоду, до часу ухвалення Радою суддів фінального рішення, зможемо розмістити їх в кращих побутових умовах. Печерський суд Києва заборонив Міністерству охорони здоров'я обирати нового ректора Одеського медичного університету. Цю інформацію підтвердила адвокат колишнього керівника вишу Валерія Запорожана Катерина Кармазіна. Суд призупинив оголошений міністерством конкурс на час розгляду позову екс-ректора, який намагається повернути собі посаду. Рішення ухвало було винесено лише 25 липня, тобто в середу. Нам не повністю задовольнили всі ті пункти, про яких ми просили, тому що вже фактично Валерій Миколаєвич звільнений не тільки згідно наказу МОЗ 18 липня цього року, але і є вже внутрішній наказ по університету медичному від, якщо не помиляюся, 23 липня цього року. І ми також з самого початку просили заборонити оголошувати конкурс. Але на момент винесення коментованої зараз мною ухвали конкурс ще було оголошено, ще 20 липня. У нас вже дуже багато дій відбувається. Валерій Миколаєвич подає позов, власне, сам текст позову, да, про поновлення його на роботі і стягнення компенсації за вимушений прогул. Також Валерій Миколаєвич має намір розкаржувати наказ МОЗу, яким призначалася взагалі сумнозвісно комісійна позапланова перевірка з боку МОЗ. Оголошення конкурсу зобов'язує закон, стаття 42 закону про вищу освіту, зобов'язує Міністерство охорони здоров'я у двох випадках. Перше, коли у керівника закладу закінчується повноваження, а саме за 2 місяці до цього повинно бути таке оголошення. І другий випадок, коли достроково розторгається контракт. Фактично цією ухвалою суд заборонив виконання вимог закону про вищу освіту, а саме статті 42 частини 3, що взагалі не може бути, це не компетенція суду зупиняти дію закону. Внаслідок таких, звісно, що відповідач по цій справі Міністерства охорони здоров'я оскаржить цю ухвалу, і я сподіваюся, що вона буде приведена у норму або скасована.
Нагадаємо, що 17 липня міністр охорони здоров'я України Уляна Супрун підписала наказ про звільнення з посади ректора Одеського національного медичного університету Валерія Запорожана. Він займав посаду ректора з 1994 року та зараз відправлений у відставку за порушення контракту. Наразі обов'язки ректора виконує доктор медичних наук, професор Костянтин Аймедов, завідувач кафедри психології. Первые дни работы были заняты чисто организационными моментами. И самое главное, это то, что за эти дни мы полностью оформили все бумаги, необходимые для выплаты заработной платы. Потому что было такое манипулирование, что люди не получат зарплату. Так вот, на сегодня уже казначейство приняло от нас документацию. Эти документы переданы в банк. И, в общем-то, зарплата уже сегодня к вечеру, завтра, в понедельник уже людям будет выплачена. Наразі викладачі вишу у відпустках. 1 серпня у медичному університеті відновиться прийом документів від абітурієнтів. Експерти Міжнародного інституту експертиз з Естонії при проведенні дослідницьких робіт знайшли кістки на місці пожежі у таборі «Вікторія» в Одесі. Інформацію про це нам підтвердив батько загиблої дівчинки Соні Мазур Олексій Мазур. За його словами, буде проведено експертизу знайдених рештків, аби визначити, кому вони належать. Нагадаємо, саме Олексій Мазур був ініціатором проведення додаткової експертизи. Знайдені були останки сліду, челюсть с зубами и кости еще. Следователь изъял их. Прошел уже практически год, и у нас есть три основные вопроса, на которые следственные органы не дали ответа. Это первый вопрос, почему загорелось здание? Второй вопрос, почему так быстро оно сгорело? И третий вопрос, почему не смогли эвакуировать детей? Нагадаємо, пожежа у таборі «Вікторія» сталася в ніч з 15 на 16 вересня 2017 року. Вогонь вщент знищив двоповерховий дерев'яний будинок, загинули троє дівчат. Входи Одеського Преображенського парку з боку вулиці Мечникова та Новощипного ряду прикрашають арками у мавританському стилі. Департамент інформації міськради оприлюднив фото того, як арки виглядають зараз. На даний момент встановлено металеві огорожі, ковані решітки, ведуться оздоблювальні роботи. Роботи з благоустрою парку вийшли на завершальний етап. Вони ведуться з кінця 2016 року. Проектом капітального ремонту передбачені установка огорожі та облаштування двох вхідних груп, благоустрій алеї, пристрій системи поливу, відновлення дренажної системи, організація вуличного освітлення та місць відпочинку, а також установка лавок. Встановили водопровод, канализацию, построили новый туалет общественный с учетами всех требований инклюзивных людей, сделали наружное освещение. По мере выделения финансирования мы пришли уже к завершающему этапу. В настоящий момент заканчивается строительство двух входных арок, которые позволят закрыть периметр парка и привести его в более... еще более красивое состояние в том плане, что тогда уже за нами, за строителями, зайдет заработать Зелентрест. Он восстановит клумбы, восстановит деревья и, пользуясь проложенным поливочным водопроводом, все опять парк станет таким, каким он был очень много-много лет. Конечно, немножечко, может быть, изменится его направленность, он не будет уже столько развлекательным, сколько будет мемориальным парком, но это уже будет зависеть от одесситов, которые живут в округе, которые посещать его будут. Також очікується, що Преображенський парк змінить своє тематичне наповнення. Замість розважального він стане меморіальним. З 29 липня у зв'язку із завершенням реконструкції на вулиці Преображенській робота 3, 12 та 15 маршрутів відновлюється у звичному форматі, як це було до початку реконструкції. Про це повідомила прес-служба комунального підприємства «Одесаміськелектротранс». Трамвайний маршрут номер 3 курсуватиме між Херсонським сквером та Люсдорфом. 12-й трамвай буде функціонувати між Херсонським сквером та Олексіївською площею. Трамвайний маршрут номер 15 буде функціонувати між Новослобідським ринком та Тираспольською площею. Крім того, запрацює літній трамвайний маршрут номер 22. Вагони курсуватимуть між Новослобідським ринком та Лузанівкою.
Сьогодні в Одесі у парку Шевченка відкрився фестиваль української етнічної культури «Лавка майстрів». Понад 200 народних умільців представляють вироби ручної роботи, іграшки, прикраси, одяг, взуття, домашній текстиль. У рамках фестивалю проведуть конкурси, майстер-класи, концерти. Розкаже більше Олена Логінова. В Одесі відкрився фестиваль української етнічної культури «Лавка майстрів». Зараз на сцені фестивалю проходить концертна програма, виступають молодіжні та дитячі колективи, а майстри вже розгорнули свої лавки для відвідувачів. В чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Алла приїхала на відпочинок до Одеси з Білорусі. Дуже цікаво приобщитися до культури, познайомитися ближче з людьми, з учасниками цього фестивалю. Хендмейд завжди цікавив, особливо в Україні, він якийсь дуже душевний. І хочеться все побачити і побільше познайомитися з вашою культурою, з вашою прекрасною країною. Це лавки майстрів з різних регіонів України. Тут представлені вироби ручної роботи. Валентина – майстриня, яка приїхала на фестиваль з Дніпра. Займається бісероплетінням понад 17 років. Ця робота займає тиждень-дві, але це не факт, що я її можу зробити. От, вроді би, роботи зроблені такі по одній схемі, але от одна робота... Одна розочка ложиться так, як я хочу, а другая капризничає, не хоче збиратися. От приходиться іной раз даже розрізати, переделувати. В свої роботи я вкладаю душу. Просто так зробити я не можу. Мені треба, щоб я чувствувала цю роботу, як робота чувствує мене. Ольга майструє іграшки, виготовляє їх з натуральної тканини. Роздаються вони достатньо, як би... спонтанно, может быть, игрушки, потому что бывает, кажется, планируешь одно что-то, а получается совершенно другое. По тканям стараюсь, конечно, использовать в основном натуральные ткани, это хлопок, либо это, конечно, махра, то, что будет тактильно очень приятно деткам, либо хлопок, то, что безопасно. Также само все крепления делаются безопасными. Если это краски, допустим, если это рисованные мордочки, то это акриловые краски по ткани, которые тоже не стираемы, не сгрызаемы, не откусываемы. Абсолютно гипоаллергенный, точно так же, как и наполнитель. Холофайбер идет, в котором не заводятся никакие насекомые. На фестивале представили свою продукцию и майстры мыловарения. Это мое хобби, моя страсть. Варю натуральное мыло, как варили наши прапрабабушки еще в старые давние времена. Сейчас много вообще масел можно использовать, бесценные масла. Это очень трудоемкий процесс, здесь много надо чего знать, и химию, и составление композиции ароматов, эфирных масел. Це не так просто. Фестиваль «Лавка майстрів» триватиме до 29 липня. Олена Логінова, Борис Мисливцев. Факти. Одеський «Чорноморець» 29 липня зіграє зі львівськими «Карпатами» у другому турі чемпіонату України. Про це повідомляє прес-служба футбольного клубу. Матч відбудеться у Львові. Початок о 17-й годині. Розсудить команди бригада арбітрів під керівництвом Дениса Шурмана з Київської області. Відео передматчевого тренування «Чорноморця» оприлюднила прес-служба клубу. Нагадаємо, що у першому турі чемпіонату України «Чорноморець» переміг Донецький «Олімпік» із рахунком 2-1.
В ніч з 27 на 28 липня у небі можна буде спостерігати одразу два рідкісних і видовищних явища – місячне затемнення і велике протистояння Марса. Місячне затемнення в нашій країні можна буде побачити ввечері о 21 годині 24 хвилини. Воно буде частковим. До пів на 11 ночі настане фаза повного затемнення, а о 21 хвилині на 12 воно досягне свого максимуму. Спостерігати за небесним тілом можна буде до першої години ночі. За різними фазами місячного затемнення зможуть спостерігати жителі усіх материків, окрім Північної Америки. Це буде найдовше місячне затемнення 21 століття. Місяць перебуватиме поблизу з'єднання з Марсом. На цей час припадає велике протистояння Марса, досить рідкісна подія, що повторюється з періодичністю в 15-17 років. Збіг настільки тривалого повного місячного затемнення з протистоянням Марса відбувається лише раз на 25 тисяч років. Вчені Одеської астрономічної обсерваторії Національного університету Мечникова запрошують до обсерваторії ознайомитися з небесним явищем у вечірній час за допомогою телескопа. І на ці вихідні, суботу 28 липня та неділю 29 липня, синоптики обіцяють зміну хмарність, дощі з грозами вранці та вдень. Температура повітря плюс 20-24 вночі та до 29 градусів вдень. Морська вода плюс 24. На цю годину у мене все. Більше цікавих новин я разом з нашими кореспондентами розповім вам у наступному випуску фактів. Також дивіться нас на YouTube, підписуйтесь на нашу сторінку на Facebook і приємного вам вечора.